В Калинівці на Вінниччині можуть тривати поодинокі вибухи. Ще кілька днів, повідомляють у Міноборони. Втім, небезпеки для людей вже немає. Всі місцеві повернулися додому. У Вінниці поки що залишаються 48 пацієнтів Калинівської лікарні, яких вивезли через вибухи. В районі намагаються полагодити енерго, газопостачання та зв'язок. Відновлюються і автосполучення. Зокрема, повністю відкрили рух на трасі Житомир-Могилів-Подільський та пустили потяги. У сусідніх із Калинівкою селах також кипить робота. Жителі лагодять понівечені домівки. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на відновлення будинків та інфраструктури. Але компенсацію постраждалим видаватимуть вже за фактом придбання необхідних будівельних матеріалів. Тобто люди самі купляють чи замовляють вікна, чи там вікна, чи склопакети, чи двері, ну, залежить від того, що постраждало. А держава буде компенсувати їм з цього фонду, який виділено.